У Невицький замок вдихнуть нове життя. Фахівці провели дослідження і мають конкретні пропозиції щодо розвитку його як історико-архітектурної спадщини та туристичної родзинки Закарпаття. Очищення території від зелених насаджень для того, щоб вони не руйнували всі стіни і всі елементи пам'ятника. Третє, повинно закріпити всі верхні ряди. Барбакан у нас не зроблений, тобто тут деякі речі зроблені. Для того, щоб людям не падало каміння на голову. Тобто це називається противоаварійні невідкладні роботи. Ну і водовідвідні, навірно, так? Далі потрібно забезпечити тимчасові перила по периметру, ущільнення кладки і потрібно, можливо, зробити антигрибкову, антигербіцидну обробку всіх стін. Це називається першочергові противоаварійні та консерваційні роботи. Раніше замок досліджували археологи, а зараз фахівці реставраційно-технологічного та консерваційно-реставраційного центрів провели дослідження і у результаті представили історико-архітектурну довідку та облікову документацію. Це буде слугувати основою для залучення грантових коштів на втілення проєктів у життя. Та сума, знаєте, приблизно на сьогодні? На нашу думку, це до 20 мільйонів, це можна зробити проєкт загальнобудівельних робіт на суму 20 мільйонів. Потім ми повинні прийняти концепцію розвитку Невицького замку. Чому? Тому що, наприклад, згідно історичної довідки, бачите, яка була археологія. Вона зараз все під землею. Вона така була. Ми можемо зробити те ж саме і зробити музеїфікацію. Накрити склом, підсвітити або ще щось. Тобто ми багато маємо таких музейних експонатів землі, які можна показувати і за рахунок того, що ми маємо, і не потрібно ніякі музейні експонати. На основі задокументованих досліджень далі треба буде першочергово провести проєктні роботи, протиаварійні та консерваційні заходи. Орієнтовна сума на цей етап, яку озвучили фахівці, – 20 мільйонів гривень. А загалом реставрація фортеці може сягати і 150 мільйонів. Вихід – залучити гранти. Для цього пропонують об'єкт поділити на складові, аби замовник міг розбити проєкти реставрації на елементи і поступово їх відновлювати. Цей об'єкт може поділятися на 12 складових. Це в'їзний міст, барбакан, напівбашти, пристійні корпуса. І, на нашу думку, вони будувалися, можливо, в різний період часу. Тому наша колега Святина Аліса виконує хіміко-технологічні дослідження щодо періодизації побудови. Як це робиться? Це робиться на основі, беруться проби кладочних розчинів, і порівнюється їхній склад. І хіміки-технологи можуть побачити різність матеріалів. Після цього варто зосередитись, рекомендують фахівці, на концепті пристосування замку для сучасного використання. Зокрема, забезпечити доступність маломобільним групам відвідувачів. Це тривала робота, тому що вона не може прийматися архітекторами, вона не може прийматися «я так хочу». Це повинно бути обговорення на консультативних радах і в Ужгороді при департаменті культури, і з місцевими громадянами, з фахівцями. Потім ці всі проєктні рішення повинні подаватися на експертну раду до Міністерства культури. Тому що якщо ми будемо все консервувати, це один підхід. Якщо ми будемо щось пристосовувати у вигляді сучасних якихось конструкцій, потрібно, щоб це все було в рамках закону. Невицький замок, як пам'ятка архітектури 14 століття національного значення, зберіг свою автентичність і вважається витвором зниклих мистецьких стилів в архітектурі – романського та ренесансу, кажуть фахівці. Проте наразі фортецю визнали непридатною для експлуатації, а деякі ділянки назвали аварійними. Натомість план робіт із графіками фінансування запропонували уповноваженому органу управління майном для прийняття рішення. Повністю підтримуємо, вивчаємо і затверджуємо документацію, яка виготовляється повністю нашими колегами. І, до речі, ми якраз вже повністю вчора підписали всі ці документи, вони практично готові. Є дуже важливим туристичним магнітом, який буде притягувати до нашої області, до України туристів. І саме такі історичні замки, да, вони є тією культурною спадщиною, яка потребує найперше вивчення, реставрацію, консервацію
І дійсно, якщо у нас є можливість зараз з європейськими колегами через гранти долучатися до грантів і залучати кошти, то ми це будемо робити і будемо відновлювати нашу культурну історичну спадщину. Концепцію розвитку Новицького замку планують представити на затвердження депутатського корпусу Закарпатської обласної ради вже на чергову сесію, запевнив її очільник Володимир Чобірко. Попри війну ми робимо ту роботу, яку повинні робити для того, щоб зберегти нашу спадщину, нашу культуру, насправді за якої нас знищує сьогодні ворог. Ми зробили досить велику суттєву роботу з науковцями, документальну роботу, і зараз будемо приймати концепцію розвитку замку, будемо співпрацювати з Онопільською громадою в цьому питанні. Всі кошти, які будуть залучені до тих чи інших робіт, це буде кошти з грантових програм Європейського Союзу. Ми не плануємо кошти обласного бюджету, крім технічної документації, витрачати. Ми кошти витрачаємо на підтримку військових і на підтримку нашої армії. Це для нас сьогодні головне. Володимир Чобірко каже, Європа підтримує таку ініціативу, проте треба бути готовими реалізувати грантові проєкти у замку. Щоб зробити його доступним для людей, ми вже знайшли компроміс з Верховиною, це буде все класно зроблено. Тут можна буде безпечно проводити екскурсії, безпечно заходитися на замку. Як ми бачимо наші успіхи в Ужгородському замку, в драматичному театрі, так само ми і тут зробимо той продукт, щоб зберегти нашу українську історію, щоб наші гості та жителі області могли прийти в гарний замок і отримати насолоду від великої української історії в Закарпатті. Поетапно 12 елементів замку планують відреставрувати завдяки грантам у рамках європейської програми «Збереження спадщини Старої Європи». А також фінансування залучатимуть з транскордонних програм, наразі їх діє 4 на Закарпатті. Проте для того, аби просити кошти, треба мати впорядковану документацію, чим, власне, зараз активно і займаються.